сьогодні парламент не піде на звуження цих процедур прозорості. Я думаю, що це будуть ключові питання перед остаточним голосуванням, і я впевнений, що парламент по них прийме те рішення, яке сьогодні суспільство вже озвучило, і не допустить звуження прозорості. Для громадян судовий збір не виросте ні на копійку, виросте для державних установ. А моя правка, якою, в принципі, я маю пишатися, бо вона є частиною пенсійної реформи, знімає пільгу для судового збору для пенсійного фонду. Сьогодні пенсійний фонд не платить ні копійки, звертаючись до суду, і зловживає цими можливостями, бо звертається просто до кожного пенсіонера в суд. І одна справа, коли пенсійний фонд відправляє свого штатного юриста, а друга справа, що пенсіонер має знайти адвоката, написати скаргу, написати відповідь на скаргу. І що саме жахливе в цій ситуації? В 90% пенсійний фонд знає, що він звертається з програшною позицією, що він не виграє цю справу, він просто тягне час, він сподівається, що пенсіонер просто не дійде до суду, і таким чином пенсійний фонд хоче виграти справу. Зловживаючи тим, що він платить 0 копійок, звертаючись до суду. Ми прибираємо для них цю пільгу, вони будуть платити, як і всі, звертаючись до суду, і будуть нести відповідальність, звертаючись з тими позовами, з яких вони апріорі не можуть виграти.